Про сучасне волонтерство в Україні можна говорити довго і багато. Вже третій рік благодійники не втомлюються підтримувати воїнів на сході держави. Перш за все морально і за потреби ще й матеріально. З початку Майдану у 2014 році багато українців стали причетними до волонтерської діяльності. Зокрема, й жителі Черкащини зайняли перші позиції на варті волонтерства. Кожен, хто вирішив стати на цю стежку миротворця, мав свої причини. Це, мабуть, повинно розпочатися в кожного українця, який є українцем. Тому що якщо така у нас сталася Майдан такий, переріз такий, скажімо так, як ви бачите, тут Небесна Сотня, що на Майдані, у, скажімо, у мирний час гибнуть наші діти, ну, це, мабуть, воно вже саме собою говорить, що потрібно щось робити. І коли прийшов на схід ворог, який, ну, дійсно ворог, тому що ми завжди говорили, що руський брат для нас є брат. Якщо взяти історію нашої держави, то ніколи, відколи була Московія, ніколи наші, нам московські браття не були браттями. Вони завжди хотіли загнітити, унизити, ну, скажімо так, загарбать нашу державу. Що в них, до речі, і получалося, скажімо так. Ну, зараз вже, мабуть, надоїло, скажімо так, що нас постійно впихають в грязь, підтопчують під ноги. Мабуть, все-таки потрібно себе почувствувати людиною. І потрібно щось робити. І от для того, мабуть, ми і пішли туди на схід, щоб не прийшло до нас сюди те бидло і не топтало нашу землю тут. Зупинити його на кордоні, це, мабуть, буде проще, ніж потім виганяти його звідси. Саме Революція Гідності, вона була тільки за покликом серця, від душі. Я вже прожив, наче, своє життя і самодостатня людина, але мені дуже соромно дивитися дітям в очі, яку ми залишаємо країну їм. Нашим, ми ж саме більше не так ще дітей, як внуків любимо. І тому, не задумуючись, я виїжджав і ночами, і підтримували цю революцію, на Майдан виїжджали і вночі, і всі гарячі події ми були там. Хоч і не брали участь там в киданні, але підтримували кількістю людей. Тому що розуміли, якщо не буде людей, то цей рух подавлять. А кількістю підтримували. І після революції, коли чиновники зрозуміли і вся ця виходили саме люди проти цієї системи, яка саму багату країну у європейській спільноті розграблює. І ми бачимо, де наші кошти. Вони в отих маєтках, в офшорах, в машинах. Вони жирують 2%, а люди сам повинні бути самі багаті. Ну, країна, і магістралі, і природні родовища, все є. І я не знаю, і люди роботящі, а живемо бідно. Це дуже, дуже тяжко на це все дивитися. Тому з моїми побратимами, ті, що я стояв на Майдані, ми були однодумцями і вирішили цю країну змінити, звалити цю систему. І зараз ми намагаємося боротися, як можемо, кожний день. Першим ділом ми допомагаємо хлопцям, які... Тому що ще хочу сказати, що війна, я і знав, що ця війна буде, і казав хлопцям, що вона, я ще казав, це в 2004 році. Я її бачив з Росією війну. Країну ослабили, розграбили, бідна, і ще й
командування чи всі які рухи не робляться, ця політична еліта, вона вся виходила з Кремля. Значить, коли почалася війна, ми, не задумуючись, збирали допомогу, їздили до наших земляків, були ми у всіх, які гарячі точки не були на цій війні, ми були, починаючи от Дебальцево, потім ну всі Пєски були, в Пєсках були, в Авдіївці, зараз в Зайцевому, ой, в Широкіному, не один раз в Станиці Луганській. Всього ми проїхали за 3 роки війни 107 разів в зону АТО. І зараз ми це не кидаємо, тому що не так їм зараз, наче, забезпечення, ну як, раніше води не було хлопцям попити, і голодували. Зараз каша є, така обстановка, що їсти наче є, але воно ж надоїдає, домашнього хочеться щось там, якогось помідора, огірка. І коли ми приїжджаємо, піднімаємо хлопцям настрій, тому що війна – це і сидіння там в окопах, ще й війна оборонного характеру. У нас, як ви бачите, зараз що в нас робиться, центральна площа, фонтан. Вони хочуть робити реконструкцію, але в місті як такого конструктиву громади і влади немає. Його в нас не було давно і до сих пір немає. Останні інциденти, що в нас було із стелою пам'яті Небесній Сотні і загиблим воїнам Гатун, нашим побратимам, ну вони, напевно, рішили скомпрометувати нас, чи підбурити, чи розділити нас, як цей, тому що було багато опубліковано і сказано про те, що вони спілкувалися з атовцями, з громадськими діячами, тобто з нами, з активістами, але цього спілкування цього не було. У нас громада збурилася і була розмова з паном Федоренком, з пані Осейко з приводу перенесення стели. Вони від нас почули заперечне «ні», і цього ми ніколи не допустимо. Я об'їхав всю Україну за ці 4-й рік війни по справах, по волонтерству, ну, їздив по всій Україні. Тобто в усій Україні кожна центральна площа є меморіал пам'яті, шани цим людям, які стояли на Майдані за нашу Україну, стояли на Сході. І, по-перше, вдяку їм ми не дозволимо знести. І до поваги тих хлопців, які зараз стоять на наших рубежах на Сході України. Життя в реальності війни і миру одночасно – саме так сьогодні можна сказати про українське волонтерство. Доброчинці зізнаються, що буває важко повернутися до робочих буднів після поїздки на схід країни. Але як не дивно, час перебування там має переваги. На сході ворог, ти знаєш, з якоїсь сторони. За спиною, хоч і є в нас, якби за спиною ті ж самі офіцери, яким не довіряєш, але все рівно він в спину не вистрелить. А тут на цій мирній, так скажемо, території, тут бувають такі випадки, що навіть ти його вважаєш товаришем, другом, а потім дивишся, що він може тобі навіть в спину вистрелити. Тобто, ну, тут набагато важче, ніж було на сході. Де на сході, там, скажімо, йде на життя або ж на смерть. Тут, наче, більш спокійніше, але ж, зрозумійте, гинуть не тільки там, а й тут також. І гинуть тупо, безсмислено. Ну, моє бачення, якби мені там було б легше. Коли розформували батальйон «Шахтарський», я почав займатися волонтерською діяльністю. І 12 разів з'їздив в зону бойових дій. В Щастя їздили ми з хлопцями і в основному їздили в Пєски. Якщо раніше головні клопоти волонтерів – це шкарпетки, борщі і гуманітарна допомога, то сьогодні це здебільшого консультативна робота з бійцями. Допомогти їм максимально безболісно повернутися до мирного життя і стати корисним у соціумі.
Ну, для мене співпраця з АТО почалася з Майдану. Тому що вперше я як психолог-волонтер почала надавати різну допомогу на Майдані в Києві. Це був мій перший такий досвід, будемо казати, в цій роботі. Потім це все наскільки повільно переросло в роботу з хлопцями, які пішли в АТО. І, певно, спочатку це була робота з близькими, потім це було там плетіння павутинок, це була якась збирання якихось там наборів допомоги, така просто чисто людська допомога, підтримка. Потім ми організувалися психологами невеличкою групою. Є така по Україні українська спілка психотерапевтів. Ми є в Черкаській області, вона існує. І нас там до 10 чоловік, ми організувалися як психологи-волонтери, які, ну, в першу чергу пробували взагалі об'єднати практичний досвід, який є в роботі з такими кризовими ситуаціями, незвичайними ситуаціями. І це, певно, була така наша група, де ми пробували об'єднати психологів освітянської сфери, психологів соціальної сфери. Хлопці за то, це в першу чергу люди, да? Хтось, так як люди в першу, ну, можуть впоратися з достатньо, будемо казати, ситуаціями високого стресового рівня. Да? І вони повертаються і дуже достатньо швидко повертаються до мирного життя, щось починають робити. Да? А є такі хлопці, які дійсно важко переносяться. І на зараз, який з'являється досвід, що хлопці, які повернулися приблизно 1.5-2 роки, в них починаються деякі зміни, які на зараз фахівці відносять до посттравматичного стресового розладу. Хоча, казалось би, час, вроді би, як прийшов, людина повинна адаптуватися, на жаль, вона не справилася з ситуацією спевнено. До психологів далеко не всі хочуть звертатися, і ми, як фахівці, шукаємо різні способи, різні техніки і методики, якими можна було допомагати все ж таки хлопцям, щоб вони могли швидше адаптуватися. В тому числі і, наприклад, в Черкасах ми почали розвивати такий напрямок, як іпотерапія або лікування за допомогою коней. І це вважаю як один із достатньо добрих способів, коли людина не хоче і не бажає спілкуватися з психологом. Є люди, які повернулися, і ми знаємо, є достатньо досліди наукові, коли люди після перенесених надзвичайних ситуацій, а навпаки, в них змінювалися якісь переконання, і вони починали цінити життя, вони починали щось робити. Частина хлопців, які повернулися за то, вони зараз займають достатньо активну громадську позицію, відстоюють якісь права, позиції сімей хлопців, які повернулися за то, самих хлопців. Допомога бійцям на Сході – це пріоритет. Але цим діяльність військових волонтерів не обмежується. Активна позиція життя допомагає їм ще й вирішувати наболілі питання громади. Ми весною ставили тут палатки, добиваємося тут цієї корумпованої влади, яка прийшла до нас у місто. І хочемо, щоб в нашому місті був порядок. Хоча на даний час зараз була потужна така справа по даному питанню ось на щодо цього пам'ятника Небесній Сотні, хотіли його знести. Ми зараз об'єдналися з громадою і з воїнами АТО і не дали такому свавіллі, щоб знести цей пам'ятник. Збирали їм саме кошти, небайдужі до цих всіх подій люди. Їх небагато. І це наші пам'ятники. До нього немає відношення. А саме поставили для того, щоб нагадував цей пам'ятник цим чиновникам, які йдуть на роботу, щоб вони бачили, що ці люди хочуть кращого для, що загинули, хочуть кращого для країни і
І щоб вони відносились до своєї роботи тільки для того, щоб покращити умови в місті Сміла для громади, працювали для громади, не в своїй кишені, не свої шкурні питання вирішували, а для громади. І це нагадування їм. Реконструкцію на даний час потрібно робити, але зносити цей меморіал, пам'ятник Небесної Сотні – це не до часу щось. Отакі місця треба робити ще з цього боку, щоб наша влада, коли йшла на роботу, замислювалася, завдяки кому вони тут працюють і на кого вони тут працюють. Зараз у нас в місті обстановка така, що була думка така у нашої мерії перенести стелу Небесної Сотні і пам'ятник афганцям із площі. Я думаю, що ці люди далеко заблуждаються в тому, що зараз іде війна. Я просто до них підійшов і сказав, що кажу, ви з цим не шуткуйте, зараз іде у нас в країні війна. Якщо ви тут цього не розумієте, то ті, що на сході, і частина людей, які поприходили з війни, і частина, яка допомагає, це дуже добре розуміють. Поки не закінчиться війна, ближайші 5 років, про це навіть немає думки. Це раз. А по-друге, цей пам'ятник, цю стелу, волонтери, небайдужі люди робили за свої кошти своїми руками. І про це їм навіть зараз і думати не треба. А тим людям, яким приходять ці мислі в голову, їм не потрібно бути не то, що у мерії, взагалі на керівних посадах в нашому місті. На сьогодні, певно, вже немає такого місця на Черкащині, де не було б волонтерів. От, до прикладу, місто Сміла – активний осередок волонтерської діяльності. Доброчинці тут – це люди, які знають, яким повинно бути життя в Україні і готові за це боротися. Сама велика складова нашої держави – це корупція. І як би там хто не говорив, це, ну, скажімо, коли країна буде построєна на корупції, на взятках, зрозумійте, це не країна. Хибний. Да, це ми боролися, скажімо так, і оці хлопці Небесна Сотня, які полягли на Майдані, вони боролися не за таку країну, не за таке майбутнє. Вони боролися за світле майбутнє. Вони поклали своє життя для того, щоб їхні діти побачили щось більш дієвіше, більш життєвіше в цій країні, чим воно є на самом ділі. А зараз ми побачили, що після Майдана осталась та ж сама Україна, яка й була при Януковичу, та ж сама осталась і при Порошенку, а то ще й хуже. На даний момент нашій країні не вистачає правильного, чесного і достойного керівництва країни. Це саме головне. Щоб було правильне, чесне і достойне керівництво нашої країни, то, мабуть, і цієї війни б, як такової, не було б. І якщо і була б, то вона б вже давно закінчилася б. Тому що, ну так складається, так от, якби, хто був там, ті бачили, що безглузді накази. Ну, знову ж таки, коли люди прориваються вперед, їм йде наказ відступити на свої ж позиції. Тобто це, мабуть, цікаво для когось ця війна. От і за того вона йде. От, і знову ж таки вертаюся. Саме головне – зміна влади в нашому країні. Якщо правильно змінить владу, і влада почне діяти в правильному руслі, у нас буде все добре. Болить тоді, коли мене стосується. Багато атовців сьогодні волонтери. Війна їх не відпускає. Навіть тут, на мирній землі. У звичайних буднях вони продовжують боротися. Ми люди, які небайдужі до того, що діється у нас в країні, в нашому місті. І з першого дня Майдану, Криму, ми возили продукти. На Майдан возили продукти. В Крим возили продукти. Потім, коли не було можливості, передавали продукти, бо там наші були і сини, і воювали. І з першого дня війни ми почали возити хлопцям, допомагати хлопцям речами, продуктами, медикаментами і всім, чим вони, що їм потрібно було. Єдине, що можу сказати, що люди вже втомилися від цієї війни. Ми як їздили, ми будемо їздити, поки війна не закінчиться. Ми допомагаємо хлопцям, тому що звертаються батьки, матері, жінки,
сестри звертаються про допомогу для хлопців. Хлопці звертаються, хоча не дуже стараються, бо, понятно, на війні це таке. Але ж думають, всі, багато людей думають, що наша армія обезпечена всім. На самому ділі це далеко не правдива інформація. Особливо ми їздимо тільки, стараємося їздити на передову лінію, в окопи. Там немає столов, там немає нічого у хлопців. І на одних тушонках і згущенках, так як вони думають, хлопці не проживуть. І багато хлопців отак вже з болячками вертаються додому з усім. Ну і ми їм привозимо обичні харчі, обично все. Коли війна починалася, возили все. І продукти, і одежу, і ті самі сокири, і по сьогоднішній день все возимо. Тобто без цього не можна. Ну і то це теж не саме головне. Дуже головне для хлопців, що ми приїжджаємо, що вони нас бачать, можемо розказати, що тут, вони нас можуть побачити, передати привіт від рідних, передати їм малюнки від дітей, поділки від дітей, там, від людей небайдужих, теж, там, вишиваночки, таке все ми їм передаємо. І це набагато сильно піднімає дух у наших хлопців. Тому що коли ми приїжджаємо до хлопців, у них, вже, чесно кажу, падає дух. Дух падає навіть не із-за того, що вони там уже давно, а із-за того, що не дають їм працювати, не дають стріляти. Коли їх постійно обстрілюють, і хлопці гинуть. І багато наших хлопців гинуть. Дуже багато цього не показують по телевізору. Дуже багато. Проблем вистачає скрізь, але є ті, що потребують негайного вирішення. Що наразі найбільше потрібно місту, ми запитали у перехожих смілян. Я смілянка не так давно, але недавно стала ще й мамою. І раніше я не замічала такої проблеми, як відсутність пандусів, особливо на пішохідних переходах. І ужасний стан тротуарів, жахливий просто. Дитина в колясці ходить ходором, головка трясеться, заснути дитина в таких умовах не можеш, погуляти спокійно нереально. Дороги дорогами, машини в нас поки немає, для нас воно таке. А от тротуари і пандуси, це для нас зараз це стало досить таке важливо і ми зрозуміли, що це дуже необхідно. У мене дочка в Києві, там тротуари. Це столиця, привокзальна площадь – ужас, а Сміла, я думаю, влада не почує. Владі цікаво набивати карман з бюджету. Ні, влада не почує, я не вірю в те, що влада почує. За 25 років незалежності не почула влада, зараз вона не почує. Це горький, але він опит, не почує влада, я не вірю. Не в пенсію, та що, яка у мене, не в тротуари, не в краще життя. Не вірю. На жаль. Понимаете, нема влади. Первое – это прекратить воровать. И законы, чтоб есть. Законы воровать прекратить. И все остановится. За 25 лет ни одного человека не судили. Як це так? Все заводи були порізані, повивозили в Турцію, нічого немає, і ми тепер ніші, і гроші на платі беруть з Європи, Союзу. І кожна, як би кажуть, нова влада, вона щось робить. Вона не спить на місці. Я вам скажу, що всі, наприклад, і водоканали, і енергозбит, всі вони працюють. І газові, всі вони працюють. І людям не дуже, як би я сказати, у нашій сміні не дуже тяжко. Нема ніякої болячки, нема. Аби пенсія була більша і ціни не повишались. Оце одне наболіло. Родини, які навідала війна, назавжди полишили байдужість. Вона все змінює – ставлення до життя, світогляд і переконання. Володимир Гудзенко вже другий рік – невтомний борець за права атовців у місті Кам'янка. Всі хлопці, які були на Майдані, які пішли на фронт, вони пішли не просто за якимись ідеями, а у кожного з них були певні фамілії, певних людей, яких вони не хотіли бачити взагалі на території України. А сьогодні так от здалеку, вже практично з двохрічного такого розстояння, коли дивиться і розуміє, що нічого ж не змінилося. Ну нічого не змінилося. Як були певні особи при владі, так вони там і залишилися. Як вони займалися своїми не вельми гарними справами, так вони ними і займаються. А ми питаємося з кимось боротися. Тільки з ким ми боремося? Самі з собою виходить.
часто мені задають вопрос, як, що нам треба для того, щоб ми жили всі тут, так скажемо, хорошо, або так, як в Європі, або що. Та нічого нам не треба. Нам треба лише, щоб кожна людина виконала лише 3 або навіть 4 пункти. Це треба донести мусор до мусорки. Треба перейти вулицю на зелене світло. Треба не давати і не брати взятки. В нашій країні важко родитися, якщо в тебе грошей немає. В нашій країні не можна помирати, якщо в тебе грошей немає. Удивительно, але це факт. І треба вимагати у государства виконання всіх законних прав. Все. Все елементарно просто. Тільки пункти наші і прості, але вони практично невиконанні при нашій сучасній владі. Це моє глибоке убеждення. Волонтерський рух з часом змінює пріоритети, залежно від потреб суспільства. Але зміст волонтерства залишається незмінним – піклуватися про щастя інших.